Дикі та мускусні качки, лебеді, кури, півні та цесарки. Ці птахи живуть на території Полтавського аграрного університету. Влітку деякі з них перебувають у спеціальному басейні, який нині вкритий кригою. Решта живуть у клітках. Птиця флегматична, але з настанням весни, звісно, ми їх розділяємо. Самі агресивні – це справа від вас – цесарки. Ця, якщо ви помітили, ця птиця в нас сидить в окремих вольєрах. Дуже агресивні. Ну, а кури, качки вживаються доволі таки спокійно. Усього на території вівар'ю перебуває понад сотня птахів. За словами лаборанта Руслана Шевченка, усі вони добре пережили зиму, а вже зараз у пернатих починається шлюбний період. Взимку вони були надзвичайно спокійні. А з настанням першого тепла, воно зараз хоча й заморозки, але все ж таки птиця це відчуває. Починають розділятися на пари, гуляти. Якщо ви бачите будиночки, вони там сидять на яйцях, хоч, до речі, зараз пара йде, вони вже шукають гнізда. З'являться пташенята приблизно за місяць, у середині квітня. Деякі птахи вже відклали яйця. Зверніть увагу, якого вони кольору – зеленувато-оливкового відтінку. Це пов'язано з тим, аби в дикій природі ці яйця були менше помітні хижакам. Крім птахів, на території університету живуть кози, барани та кролі. Тварин та птахів тут розводять, зокрема, і для того, щоб студенти могли вивчати їхню будову та спосіб життя. Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.